На відновлення роботи центру вакцинації на базі Донецького Медвишу чекала Тетяна Терещенко. Жінка працює поруч. Вчора хотіла зайти, вони не працювали. Я так сьогодні йду на роботу, дивлюся, що відкрито, та й зайшла. Коли йдеш, практично немає людей. Декілька разів заходила, питала про вакцину, то 2-3 чоловіка в черзі, це, можна сказати, немає черги. У центрі наявні вакцини Pfizer, CoronaVac та Moderna. За годину роботи медики щепили 7 людей. На сьогодні ні, поки немає такого вираженого ажіотажу. Дуже постійно йдуть пацієнти. На цьому поки черга припинилась. Пункт не працював 5 днів. Усе через високі темпи захворюваності. Таке трапляється, що люди хворіють, і тому медичний персонал, який був задіяний для роботи центру масової вакцинації, на жаль, був хворим. Центр вакцинації працюватиме, як і раніше, без вихідних з 9 до 15. Медики закликають вакцинуватися активніше, оскільки Кіровоградщина перейшла в помаранчеву карантинну зону. За минулу добу в області виявили 500 хворих на коронавірус. Це новий антирекорд. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.